Норвезький кіт. Привіт, тато, хлопчику, норвезького кота. Був він дуже активний. І в них був ще один кіт, Пух. І вони спочатку сварились, і Пух не хотів його підпускати до себе. Ну потім Пух смирився з тим, що їм треба буде жити разом. Вони постійно в місті грались, хлопчики не змітили, як зима пройшла. Потім літом вони всі пригали, навіть квартири не хватало. І коли став вже останній день до школи, вирішили нарядити котів. І Пух зразу вибрав собі, а от норвезький кіт остався на мисті. І так він пішов в школу з котами. Він оставив їх, пішов в клас. І потім вертається.